Ну що, ми продовжуємо. І зараз така, ну, вже більш серйозна, звісно, інформація. В Україні посилять відповідальність за домашнє насилля. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Що зміниться? Давайте розбиратися. Постраждалі отримуватимуть матеріальну компенсацію за кривду. Справи розглядатимуть не 3, а 6 місяців, аби судді не закривали їх через закінчення термінів. За вчинення домашнього насильства, яке не спричинило серйозних травм, кривдники платитимуть штраф від 170 до 340 гривень. Або їм призначать громадські роботи на 30-40 годин, чи можуть навіть арештувати на 10 діб. Якщо протягом року насилля повториться, штраф збільшать до майже 700 гривень. Працювати на громадських роботах доведеться довше – від 40 до 60 годин, чи арешт вже на 15 діб. Закон набуває чинності наступного дня після його опублікування. Так, ну знаєте, штрафи ці смішні просто. 170 так, 170 гривень не звучить як сума, яка може зупинити кривдника, якщо так. Він хоче комусь завдати шкоди. Так чи інакше, докладніше так. Поговоримо з юристом сімейного права Катериною Власюк. Пані Катерино, вітаємо вас. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи означає це, що жертви домашнього насилля будуть тепер, ну, більш захищені? Ну, ви самі щойно сказали, що сума покарань недостатньо висока, а в нас, за нашим менталітетом, поки немає високої кари, немає відповідальності. Тому я скажу вам так, що це півбіди, коли люди почнуть отримувати ці виплати, тому що зараз є проблема з вчасним покаранням і навіть ці кошти отримати поки, ну, фактично нереально. Так, а навіть коли, ну, не дай Боже, там домашнє насилля сталося, ну що ці кошти взагалі, навіщо вони будуть потрібні? А поясни, будь ласка, чому такі взагалі незначні суми штрафів? Хто їх призначає взагалі? Ну, ці штрафи прописані в кодексі про адміністративні правопорушення, і в цілому в нас система штрафів не така висока. Враховуючи, що закону про домашнє насильство менше 3 років, то ми можемо говорити про те, що зараз, ну, є тенденція по тому, що створили ці штрафи, і я сподіваюся, що з часом ця відповідальність буде рости, тому що дійсно 170-340 гривень – це не та сума, яка може дисциплінувати людину і поставити її у невигідне становище і змусити її зупинитися. Катю, а що взагалі, дай пораду, що робити першочергово людям, ну, які, наприклад, жертвам домашнього насилля, аби захиститися від кривдників? То в першу чергу в нас повинно бути усвідомлення всередині себе, що ж таке насилля. Тому що зазвичай українці інкримінують насильство, це коли нас починають вже бити. Але будь-яке насильство починається з психологічного. Тому, якщо вас принижують, булять, розповідають, що ви якісь не такі, це вже ознаки, прояви домашнього психологічного насилля. В цей момент потрібно зрозуміти, що ця проблема відбувається з вами, не соромитись, не боятися, поділитися з рідними, друзями, звернутися до психолога. І паралельно, якщо дійсно це насильство продовжується, ви поспілкувалися з кривдником і він не зупиняється, звертатися до поліції з заявою про вчинення домашнього насильства. І тут, дай Бог, щоб наша поліція вчасно на це реагувала, тому що дуже багато цих адміністративних протоколів, вони нічим не завершуються, тому що щоб було покарання якесь, фіксація домашнього насилля, з моменту, коли це вперше відбулося, і до моменту винесення рішення має пройти 3 місяці. А це дуже короткий термін. І зазвичай, нібито насильство було, воно нібито зафіксовано в протоколі, але рішення суду буде наступне, що термін, за який треба було притягнути кривдника, він завершився. Але це в будь-якому разі не означає, що звертатись не потрібно. Тому що зупинити насильство дуже складно. Воно нарощує оберти, і воно з психологічного йде в економічне, з економічного. Так. Я маю зауважити просто, що домашнє насилля, воно стосується всіх. І жінок, і чоловіків, і дітей, і дорослих. І тому, якщо хтось намагається завдати вам шкоди, звертайтесь за допомогою. Найголовніше – не мовчати. Так, це правда, так? Це правда. Законопроект про домашнє насилля, який підписав президент, обговорювали з юристкою сімейного права Катериною Власюк. Дякую, пані Катерино, за роз'яснення. Ну, от ти кажеш, маленькі штрафи, так? Але якщо, знову ж таки, 1, 2, 3, 4, 5, і вже там сума починає збільшуватися. Так, але так? Чекати 1, ну, чекати, 2, але 3, нічого 4, не робити 5. Це ще гірше. Тому в будь-якому разі найголовніше не мовчати і діяти. Так.